Так, друзі, виглядає наша малина. І це у нас Полана, участок за селом. Який її вигляд. Тут набагато вона краще, ніж біля дому. Трошки була тут і ржа. Хоча вона і зараз є, ніде не пропала. Ось видно, робили ми обробки від іржі, але все рівно вона є. Ну, на що не вдієш, будемо якось захищати її, обробляти профілактично, щоб якось дещось ще зібрати якусь ягоду. Ось така ділянка.